Іван Франко – всесвітньо відомий український письменник та поет. Кость Левицький – один із основоположників українського державотворення. Юрій Федькович – письменник, який відкрив світу Олексу Довбуша. Володимир Лучаківський – єдиний українець, бургомістер Тернополя. Їх об'єднувала одна організація, одна думка, одна спільна мета, яка в час окупації українських земель різними імперіями об'єднала українців і допомогла зберегти свою національну приналежність та утвердити її. Держава в державі. Товариство «Просвіта». З приходом у Галичину більшовиків списки учасників «Просвіти» стали списками репресованих. Вони розуміли, що українці – це нація, яка за своє буде боротися і героїчно вмирати, захищаючи свої. І тому перше, що було зроблено, це було знищено «Просвіту». За часу заснування, у другій половині 19 століття, товариство «Просвіта» завжди об'єднувало українців. Ця – одна з перших українських самоорганізацій, яка виникла у час окупації України, найчисельніша. Хто організував українців? За які кошти існувала «Просвіта» і чого вдалося досягнути цьому надпотужному українському товариству у час, коли самі українці не мали незалежної держави? Щоб щось побачити, треба дати туди світла, треба просвітити, освітити, треба просвітити знаннями, треба просвітити якоюсь інформацією. Це дуже гарна назва. Допоки Україна, допоки і буде просвіта. Першою «Просвіта» з'являється у Львові. Тоді, у 1868 році, активно працювали галицькі москвофіли. Саме вони першими вороже сприйняли створення товариства українців. «Просвіта» стає першою організацією, яка діє на національних принципах. І це в час, коли Галичина є частиною Австро-Угорщини. Потрібно було утверджувати ідею незалежності України. Потрібно було українцям нести рідне слово, освіту. Шкіл же ж не було українських. Україна була поділена між двома імперіями, а нація хотіла жити і розвиватися повноцінно. Архівні документи про діяльність товариства «Просвіта» вивчає директор Тернопільського обласного архіву Федір Полянський. В його руках унікальний документ – статут Тернопільської філії «Просвіти». У нас є статут, який був прийнятий в 1924 році в місті Тернополі. Мета діяльності товариства «Просвіти» – це, перш за все, піднесення добробуту українського народу. Весь спектр культурного громадського життя, який існував, і загалом це все було під ефірою товариства «Просвіта». Захищали своїх членів, захищали їхню національність, захищали їхню віру, їхні права, свободи і давали можливість себе реалізувати. У Тернополі «Просвіту» створили найзнаковіші українці того часу. Першим головою організації став Володимир Лучаківський, єдиний українець, який був бургомістром Тернополя. Секретарем Тернопільської «Просвіти» стає Олександр Барвінський. Ми говоримо про тих людей, які фактично об'єднали чи виступили таким стягом для об'єднання українських громадських діячів. Вивченням діяльності «Просвіти» займається історик Володимир Окаринський. Він каже, у власності «Просвіти» було кілька кам'яниць у Тернополі. Тернопільська повітова «Просвіта» виникла в останній чверті 19 століття і на початок 20 століття вони вже отримали в свою власність власними зусиллями кілька будівель в центрі Тернополя на тодішній вулиці Міцкевича, теперішній бульвар Шевченка. От. Ну і біля одного з таких будинків, місця, де був цей будинок, ми зараз перебуваємо. Тепер тут євростудії Західноукраїнського національного університету. Справді, українська така інтелектуальна верства, вона вже на той час дозріла і почали швидко відкривати філії. Українське товариство «Просвіта» в час окупації України фундаментально розвиває свою мережу та має представництва чи не в кожному місті, містечку та селі Галичини. Організовує видавництво книг, будівництво хат, читалень у селах. Чим ще займалася «Просвіта» і що зробило товариство таким популярним? В кожному селі був осередок «Просвіти», була хата-читальня, і навіть майже в кожному був хор просвітянський.
десь через одне село чи через два села був духовий оркестр. І це справді час, коли був, ми називаємо його найбільшим розквітом просвіти, я називаю його золотим таким часом, золотим віком просвіти, бо на Галичині саме в 30-х роках найбільше був розвиток просвітянської діяльності. У Тернопільському краєзнавчому музеї зберігся читацький квиток, якому майже 100 років. Належав він рільнику, який приходив у хату-читальню. В селі була читальня, і люди записувались до цієї читальні, їм видавався квиток, і людина та якби сповнялася якоюсь такою гордістю за приналежністю до того, що вона є читачем читальні. Людина вже селянин, який був в просвіті, то він зовсім по-іншому вже мислив. Людина, яка читає, в неї формується мова. Люди ставали, так би мовити, інтелігентнішими. Ті, хто читати не вмів, у хаті читальні навчалися. Українці тоді не мали університетів, інститутів, а прагнули художнього слова, пісні, якогось самобутнього такого вираження національного. І це була просвіта. Стала просвітянкою за прикладом свого дідуся Галина Шот. На цей період припала молодість мого дідуся, соляра Василя. Він був активним просвітянином. Що вони робили у селі? В першу чергу пропагували все українське, починаючи від українського строю, української пісні, українського слова і закінчуючи великими театральними виставами. Українців, які ставали членами просвіти, відрізняла стрижнева ідея національної свідомості. Саме такі просвітяни були в перших рядах боротьби з нацистами і більшовиками. Один з таких – Василь Соляр, що загинув, будучи воїном Української повстанської армії. 1947 року знайшовся зрадник, який викрив Краївку, і 60 кагебістів оточили їх зненацька. І хлопці відбивалися до останнього патрона, а останній патрон завжди був приготовлений для себе, аби не здатися у полон. На початку окупації Галичини більшовиками у 1939 році Тернопільська філія просвіти складала бібліотеку більше ніж із 6000 томів. Також товариство володіло нерухомістю та іншим майном. Вартість будинків просвіти у Тернополі у 1938 році складала 122 тисячі злотих. Хто фінансував просвіту і тим самим сприяв великому розвитку філій? Селянин десь там мав урожай восени, то він міг десятину або десь більше, або 20, або можна сказати, п'яту частину зароблених коштів віддати на просвіту. Залежно коли це. Якщо будувалася хата читальня, то тоді люди складчину будували і дуже багато коштів несли на українську справу. Багато меценатів, доброчинців цієї справи, які готові були пожертвувати, бо вони розуміли, що те, що робилося тоді, воно дасть свої плоди за багато років. В архіві збереглися облікові картки членів Тернопільської філії просвіти. То якими були членські внески у товаристві? Марія Водяна, учителька, 1922 рік, заплатила 240 злотих. У 1923 році заплатили 1000 злотих. Студент Заблоцький Семен у 1922 році заплатив 240. Бачимо, що сума була фіксована. Про видання книжок, як ми говоримо, різних збірок. Тут шукалися вже меценати, видавати таку велику кількість літератури, підтримувати українські читальні. Тобто організовувати весь цей рух, преса і так далі. Ми розуміємо, що це великі кошти, навіть на сьогоднішні мірки. І це без меценатства це неможливо було. З приходом більшовицької влади у 1939 році перших у Тернопільську в'язницю кинули патріотів просвітян. Активісти просвіти, активісти там Лугів, активісти наукового товариства Шевченка, або просто навіть рядові члени, активістами вони могли бути на рівні села, містечка, міста, повіту. Вони, власне, потрапили в ув'язнення, і багато з них, власне, були або вивезені, або навіть страчені в останні дні перед приходом німців, власне, по тюрмах Західної України.
Просвіта допомагала українцям Галичини у час окупації зберегти свою національну ідентичність. І саме на Тернопільщині вперше хор отця Йосипа Вітошинського виконав пісню «Ще не вмерла Україна», яка сьогодні є символом України, нашим національним гімном. Гості із Відня були здивовані, вони думали, що це професійні актори. Коли люди показали свої руки, що мозолясті, селянські, тоді вони повірили, що це не переодягнені актори, а це справді, так би, селяни. Вони були надзвичайно, надзвичайно здивовані. На той момент це був твір, власне, пісня. Пізніше вже став державним гімном. Цей дух і мелодика, і це піднесення, яке є одночасно з тим і ліричний характер, і твору, і одночасно з тим і запальний, закличний, бойовий до перемоги. Виконання пісні «Ще не вмерла Україна», яка стала гімном України, не єдине надбання галицької просвіти, яке дало шлях національним символам нашої держави. Саме просвіта мала головним своїм атрибутом синьо-жовтий прапор. Феномен просвіти до кінця не вивчений. Товариство дало поштовх розвитку українського національно-визвольного руху на все ХХ століття. Самоорганізація українців довела, що в часи небезпеки українці вміють самоорганізуватися і дати відсіч ворогу.